Доброго ранку, 7.15, в ефірі «Факти» про головне на цю мить у студії Юлія Сенек. Перемир'я між ізраїльтянами і палестинцями почало діяти минулої ночі. Про нього Ізраїль та палестинський Хамас домовилися напередодні за посередництва Єгипту. Палестинці одразу ринули на вулиці святкувати припинення вогню, яке сприймають як свою перемогу. Ізраїльтяни сприйняли новину, не вірять, що перемир'я протримається довго. Тим часом світ радий, що сторони близькосхідного конфлікту домовилися. Генеральний секретар ООН Антоніо Гутерріш закликав розпочати масштабніший процес перемир'я. Президент США Джо Байден привітав із припиненням вогню та пообіцяв допомогу обом сторонам – палестинцям гуманітарно, ізраїльтянам – поповнення ракетами їхнього повітряно-оборонної системи «Залізний купол». Зелений коридор для подорожей світом. Україна впроваджує паспорти вакцинації. Документ, що підтверджує щеплення від коронавірусної хвороби, планують видавати українцям уже з кінця червня. Про це під час візиту в Брюссель заявила віце-прем'єр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України Ольга Стефанишина. Чиновниця наголосила, паспорти вакцинації відповідатимуть усім стандартам і вимогам ЄС. Маючи цей документ, українці зможуть безперешкодно подорожувати країнами Євросоюзу. Євросоюз вирішив трохи пізніше запроваджувати вакцинаційні паспорти – з 1 липня. Раніше йшлося про те, щоб започаткувати перший етап тестування у дії цифрових сертифікацій уже цього місяця. Нова постанова Єврокомісії, крім перенесення дати, передбачає 6-тижневий період для видачі ковід-сертифікатів країнам, яким знадобиться додатковий час. Загалом, завдяки вакцинації, ситуація у західній частині світу продовжує покращуватися. Франція відкриває доступ до вакцин усім охочим дорослим на 2 тижні раніше, ніж планували. А отже, Європа готова вільніше ділитися препаратами. Через платформу COVAX уже другу партію Pfizer 50 тисяч доз напередодні отримала Молдова. Сполучені Штати збільшують експорт вакцин, у першу чергу для країн їхньої півкулі. Катували людей, влаштовували погроми, а також спалювали майно. На Київщині правоохоронці затримали учасників злочинного угрупування, що діяло у 4 областях України. Група зловмисників організовувала розбійні напади на території Львівської, Івано-Франківської, Закарпатської та Харківської областей. Злочинці захоплювали житлові і офісні приміщення, при собі завжди мали вогнепальну та холодну зброю, більше 10 автомобілів, які використовувалися під час скоєння злочинів, а також усі речові докази після розбою. Спалювали. Попередньо відомо, що злочинці встигли заволодіти 200 тисячами доларів та золотими виробами. Якщо провина зловмисників буде доведена, їм загрожує до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Дані злочинці поводили себе достатньо зухвало, влаштовували погроми, катували людей, в тому числі розпеченою праскою, перед цим прив'язуючи скотчем до стільця. На Прикарпатті люди власними силами рятують унікальний собор, якому понад 250 років, костел у Городенці – це пам'ятка національного значення. Побудована вона на початку 18 століття коштом графа Миколи Потоцького. Для роботи магнат привіз відомого італійського архітектора Бернарда Меретина. Легендарний Йоган Георг Пінзель зробив для костелу понад 30 скульптур. Але за радянської влади тут все знищили, а мистецькі твори розікрали. Жодного фінансування на порятунок собору ніхто не виділяє. Майже 10 років прихожани його рятують власноруч. Прикрили дах, відремонтували водовідведення та вберегли від гниття. Унікальну пам'ятку консервують та досліджують. Нещодавно тут обстежили фрески на стінах. Експерти мають дати відповідь, коли і ким вони були зроблені та як їх можна відновити. Ми знаємо про Львів, Святого Юра храм, ми знаємо про інші роботи Гана Пінзеля. Але ніхто не знає, звідки вони почалися. Ви бачите Матір Божу з каменю. Це його перша робота. Працюємо практично кожного тижня, вичищаємо сміття, яке і в монастирі, і від даху до підвалів.